щодо звернення. Але це треба перед цим озвучити. Давайте тоді ще одне розглянемо, а друге тоді до наступну сесію. Ну, ваше право. Одне звернення президента України Володимира Зеленського, звернення депутатів Костичської міської ради. Сьогодні розгортається дуже жорстка кампанія по залякуванню та шантажу України для того, щоб загнати українське суспільство з глухих кут і змусити пристати на Мінські угоди і формулу Штайнмайєра, які зрештою призведуть до поступової втрати незалежності суверенітету України. Тому нам треба за будь-яких обставин зміцнювати нашу боєздатність, наш потенціал захисту України і робити це негайно. Для цього нам потрібна єдність політиків, щоб продемонструвати, що в Україні є сила, яка може бути конвертована в надійний захист. Єдиними мають бути не тільки політика, і політична влада, і народ. Єдність проявляється в взаємній довірі. Ми, депутати Коростишівської міської ради, звертаємося до президента України, так закликаємо створити уряд національної єдності. Його мають очолити фахівці, політики з досвідом, представники громадських формувань та справжні патріоти України, які в умовах зовнішньої агресії зможуть об'єднати всі політичні сили. Просимо невідкладно розпочати системні консультації з Верховною Радою України, бо саме парламент має взяти на себе відповідальність за оцінку Мінських угод, підписаних попередньою владою. Таким чином ми зможемо об'єднати всі прогресивні сили та реалізувати план економічного, політичного і безпекового порятунку України. А від кого йде звернення? Депутатів. Пропонується від депутатів міської ради. Зрозуміло. Вчора це звучало від однієї фракції на обласній сесії. Сьогодні в цілому є депутатів. Вчора була спроба і зустрічався Володимир Ілліч з головою фракції, але спільного рішення не прийняли і кожен спробував окремо. Не пройшло. Є такий досвід вже. Прошу голосувати. Втрачали кошти на є бабусі, які більші смартфони, а передали їх на місцеву оборону і закупили зброю. Дякую, на здоров'я. Прошу голосувати. Але питання порядку денного його ставити. Хто відповідає за виконання програми контракту під час війни в державі? Чи налагоджена співпраця з військоматом? Чи отримав уже хтось кошти з людей, які пішли на контракт? І таке інше. Воєнкома немає. Воєнкома немає. Він був на нашому зібранні, його немає сьогодні. Ні, до воєнкома мені не треба. Воєнком гроші не дає контракт. Але зворотній зв'язок, щоб. Ну так хто ж відповідальний? Ви ставите це в порядок денний, ми зараз да. Так. Так. Володимир, питання дуже правильне, однозначно підтримаємо, але ну, що ми зараз будемо розглядати, що ми будемо порядок денний? Давайте на черговій сесії, щоб підготувалися. Підготувалися, я не просив. Давайте розглянемо. Давно, хто зараз надасть інформацію? Ви получите, отримаєте інформацію не зовсім об'єктивно і в повному обсязі. Ну, значить, тоді давайте проголосуємо за доручення. Депутатський запит. Так, депутатський запит. Усний депутатський запит. Усний депутатський запит, це на наступній сесії. Ну, нема питань, давайте за доручення. Має включення в порядок денний. Погоджуєтесь? Ну, запит треба підготувати. Ні, запит... це не вийде, якщо підготуватися. Якщо включати депутатський запит, треба включати. Ні, ну, бачить камера, бачите ви, я не виконую це. Ви що? Іване, це треба робити так, як будь ласка. Депутатський запит, прошу голосувати. Два доручення, проголосували за них, на сьогоднішній день вони не виконували. Прошу голосувати.
Доручення кому? Міському голові чи кому? Кому? Ну скажіть. Міському голові. Міському голові. Ні, ну щоб понімати, потім з кого питати. З вас потім питати? А я потім вже відповідно передам на Сергія Володимировича піде, але з мене все питання. Це добре, не добре винувати міський голову. Ви бачите, у нас навіть не передали вже. Зараз на ковід іде. Ні, виходу вже дуже погано. А вчора ж не було. Голосуємо. Питання за 19 рішення прийнято. Депутати, шановні, голосуємо порядок денний в цілому.